Ми пам'ятаємо, що кріпосне право було скасовано 156 років тому, але влада сьогодні по факту намагається відновити це кріпосне право. Я з великою повагою ставлюся до роботодавців. Більше того, вся моя діяльність спрямована на те, щоб підтримати роботодавців, дати можливість їм створювати робочі місця. Але ми будемо глотку гризти за людей найманої праці, тому що ці люди, які працюють, які наймані, їхні права повинні бути захищені законом. Сьогодні до другого читання в парламенті підготовлений труд. Овий кодекс, який фактично повністю скасовує права людей найманої праці. Ну от, наприклад, я взяв і проаналізував цей підготовлений документ. Стаття 158 проекту допускає залучення окремих категорій працівників до роботи у вихідні та святкові дні без їхньої згоди. Сьогодні така згода має бути так. надана. Та ж стаття 158 позбавляє працівників подвійної оплати за роботи у вихідні дні. Сьогодні, коли людину у вихідний день залучають до роботи, повинні вдвічі більше платити. Норму цю скасовують. Стаття 65 проєкту дозволяє роботодавцю переводити працівників на місце інше роботи без їхньої згоди. Сьогодні людина працює на фірмі в Києві, завтра сказали, їдь з малою піврічною дитиною в Житомир чи в Дніпро і працюй там. Стаття 108 проєкту брутально позбавляє матерів одиначок, існуючих на сьогодні день захисту, та дозволяє роботодавцям їх звільняти під будь-яким приводом. Є мама, в якої троє дітей на руках. Немає чоловіка, бо паразит кинув, бо боїться відповідальності. Завтра роботодавець може звільнити цю жінку і що вона буде робити з дітьми. Вішатися чи в колоді стопиться. Крім того, стаття 291 проєкту кодексу пропонує залучати жінок з дітьми до нічних робіт без їхньої згоди. Тобто, жінка замість того, щоб доглядати за дитиною, може сидіти вночі, працювати і причому на мінімальну зарплату. Тому ми зробимо все від нас залежне, щоб не дати прийняти цей Драконівський кодекс, права людей праці повинні бути захищені. Влада не тільки збирається скасувати 1 травня, як загальнодержавне свято, так. а вони ще хочуть і скасувати передбачені трудовим кодексом права найманих людей праці. Я вважаю, що Україна не має майбутнього, якщо ми не поважатимемо людей праці, бо в нас і хочуть бути міністрами, юристами, економістами і президентами. Ніхто не хоче бути столяром, муляром, шахтарем чи будівельником. А завтра із за кордону будемо їх виписувати. Тому людей найманої праці треба захищати, піднімати їм заробітну плату. Їхні права повинні бути захищені трудовим кодексом, і 1 травня повинно бути загальнодержавним святом.